Дружині екс-депутата Сумської міськради Анатолія Жука оголосили підозру у вбивстві чоловіка. Її вручили рідним жінки, оскільки вона разом із донькою наразі перебуває у Курській області Російської Федерації. Подробиці ходу розслідування у матеріалі Анастасії Островкової. Тіло Анатолія Жука знайшли на подвір'ї власного будинку 2 серпня. У ході слідства Сумська обласна прокуратура оголосила підозру у вчиненні умисного вбивства дружині загиблого Анні Жук. Досудовим розслідуванням встановили, останнім часом між подружжям були неприязні стосунки. Фактично між ними періодично виникали конфлікти, внаслідок яких померлий застосовував фізичну силу, грубу фізичну силу та насилля до своєї дружини. Остання це терпіла, до правоохоронних органів не зверталася, оскільки побоювалася таких дій з боку померлого, а також побоювалася того, що в неї він може відібрати дитину. За версією слідчих, це і стало мотивом для вбивства. За результатами проведених експертиз на одязі та на змивах рук дружини вбитого виявили сліди пороху. До того ж, жінку підозрюють у спробі підпалу будинку. В смітті з кімнати будинку виявлені сліди нафтопродуктів, якими є бензин та дизель. А відповідно до висновку судово-пожежотехнічної експертизи, причиною пожежі в будинку стало занесення вогню ззовні. Заступник начальника відділу прокуратури розповідає, як, ймовірно, діяла жінка у той день. Цього дня вона на таксі відправила свою дочку малолітню до своєї матері, у якої в цей день був день народження. Сама ж, дочекавшись, поки чоловік ляже відпочивати у будинку, здійснила підпал однієї з кімнат. Після цього, за словами заступника начальника відділу прокуратури, Анна Жук покинула будинок і разом з водієм поїхали у центр міста платити за інтернет-послуги. Однак Анатолій прокинувся і з полум'я врятувався. При цьому зателефонував дружині. Повернувшись додому, водій разом із Анатолієм загасили вогонь. Після цього, коли вони прибрали частину сміття з будинку, Жук Анатолій ліг відпочивати на карематі у дворі, оскільки в будинку фактично була гарь, там запах. Після водій нібито від'їхав з території будинку, а дружина, за словами заступника начальника відділу прокуратури, зробила наступне. Вона взяла пістолет, підійшла до чоловіка, який в цей час відпочивав у дворі, і здійснила в нього 3 постріли, один з яких влучив у ліву скроню, інший влучив в лопатки, до лівої лопатки потерпілого. Після цього, розуміючи, що вона здійснила вбивство, вона пішла до будинку, перевдяглася, де чекала, поки хтось прийде. Протягом години до будинку прийшов батько Анатолія та виявив тіло сина. Також підтверджено, що у момент вбивства дружина і чоловік знаходились у будинку наодинці, вказане підтверджується як показами свідків, так і трафіками телефонних дзвінків. У зв'язку з цим фактично є достатні підстави вважати про причетність саме дружини до вчинення цього тяжкого злочину. В оприлюдненні висновки експертиз один із членів громадської організації «Сумчани», яку очолював Анатолій Жук, не вірить. Ні, я не згоден з тим, що озвучували представники прокуратури. Може, все-таки це пов'язано з діяльністю громадського об'єднання? І чому осіб, яких я озвучував, на яких я лічно підозрював, чому їх не допитали, а їх не допитували? Наразі Анну Жук розшукує Інтерпол. Анастасія Островкова, Єгор Криворучко, новини СТС.